Ольга Полевіна. Оса і бджола. Липовий мед найкращий, духмяний, з неповторним смаком. Маленька бджілка здаля побачила розквітлі липи та й полетіла до них. Ці маленькі жовто-зеленуваті квіточки цілющі. Якщо малеча взимку захворіє, матінка зробить чай з липового цвіту, і дитина одужає. А якщо до нього ще додати липового меду... Щоб зібрати ложку меду, бджілці треба чимало разів злітати до дерева. Бджілка маленька, і принести багато нектару не в змозі. Але вона наполеглива трудівниця, тож не дарма кажуть. Працьовита, мов бджілка. «Куди ти так поспішаєш?» – запитала в бджілки оса її двоюрідна сестра. «Розквітла липа, і треба поспішати, поки вона цвіте. Зібрати цілющого меду за кілька днів – важка праця». На мить зупинившись, відповіла бджілка. «Навіщо тобі?» – здивувалася оса. «Люди влітку відкриють вулика та й заберуть увесь ваш мед». «Увесь не заберуть, залишать і нам. А взимку, коли ми всі будемо міцно спати, люди подбають про нас. Вони будують вулики хатинки, і ми в них спокійно живемо». «А я вільна», – сказала оса. «Наші хатинки у дуплі старого дерева. І я ніколи не буду працювати на когось. Нам вистачить невеликої кількості їжі. А літати по 100 разів туди-сюди – це не для ос. Якщо хочеш, я підкажу тобі, де взяти меду. Це простіше, ніж збирати його з маленьких квіточок». Бджілка погодилась, і вони полетіли разом. Оса влетіла у відчинене вікно будинку. Там на столі стояла тарілка з медом. «Ось, бери та їж!» «Цього робити не можна!» – злякалася бджілка. «Цей мед уже інші бджоли зібрали, він не наш, це крадіжка!» Оса зареготала. «Дивися, його ж багато, ось зараз покуштуємо!» Але бджілка похитала головою. «Ні, краще я 100 разів злітаю і принесу лише крапельку меду, але це буде мій мед!» І полетіла до липи. А оса сіла на тарілку, аби скуштувати меду. Та так заохотилася, їла його, їла, а потім, коли вже добряче наїлася, хотіла злетіти і не змогла. Лапки прилипли до тарілки, і як вона не колихала крильцями, не злетіла. «Дивись, оса!» – сказала жінка маленькому хлопчикові. «Хотіла задарма меду покуштувати. Не чіпай її, укусить. Навіть заліплена в мед, вона може заподіяти тобі шкоду. У неї отруйне жало, і можна захворіти». Жінка кінчиком ножа обережно дістала осу і викинула її у відчинене вікно. Оса в краплині меду каменем упала на землю. Вона вже нічого не могла вдіяти, аби злетіти. І тільки дивилася, як удалині бджілка-працівниця прямувала з нектаром до свого вулика. А старезне дерево, у дуплі якого жили оси, восени спиляли на дрова.